Продовжуємо випуски. Далі до подій на фронті. Збройні сили України дають відсіч ворогові на всіх ділянках. Від початку доби відбулося 84 бойових зіткнення. Якщо на Харківському напрямі наші бійці наступ стримали, у Вовчанську, наприклад, контролюють уже 70% міста, то є відтинки, де противник намагається тиснути особливо жорстко. Більш розлого про ситуацію ми зможемо розпитати нашого воєнкора Ігоря Левенка. Він на зв'язку зі студією. Ігорю, привіт. Тож, яка обстановка? Вітаю, Олексію. Від початку цієї доби кількість бойових зіткнень на Східному фронті значно зросла. Які обсяги роботи артилерії? От ми зараз перебуваємо в Краматорську, і звідси дуже добре чути артилерійську канонаду. Гармати працюють практично без упину. Найбільша активність ворога і надалі спостерігається на Покровському напрямку. Звісно, що ой, як непросто нашим солдатам в окопах, та сили оборони утримують позиції, дають ворогові по зубах. На Покровському напрямку агресор підтримує високу інтенсивність атак і намагається покращити тактичне своє становище. Найгарячіша зона на мапі бойових дій – це район села Новоолександрівки Донецької області, де зараз наші воїни відбивають ворожі штурми. Також тривають бої поблизу Євгенівки та села Уманського. Бойові зіткнення тривають на Курахівському напрямку у районі Красногорівки, де росіяни намагаються прорвати наші рубежі оборони. На Краматорському напрямку кількість бойових зіткнень за сьогодні також збільшилася. Напередодні, до речі, по середмістю Краматорська ворог завдав ракетного удару. Штурмові дії росіян поблизу Калинівки, Кліщіївки і Нового відбиті. Точаться бої біля Андріївки. На Харківщині інтенсивність ворожих атак трохи зменшилася. Там наші підрозділи підхоплюють ініціативу і вживають активних заходів вогневого ураження російських загарбників. Щоправда, великим лихом там залишається ворожа авіація. Рашисти продовжують бити керованими авіабомбами по Вовчанську, по Нескучному, руйнуючи ці населені пункти дощенту. Росіяни абсолютно не рахуються, до речі, із життям своїх солдатів. І от цього тижня цифра втрат особового складу противника сягнула 500 000 осіб. І ця цифра зростає. Тут, на одному з напрямків Східного фронту, я познайомився з бійцем, який тільки протягом цього тижня особисто знищив понад сотню окупантів. Він пілот ударних дронів «Аутел». Герой в усіх сенсах. Нещодавно він отримав найвищу нагороду – зірку Героя України. Воює в легендарному батальйоні К2 54-ї бригади. Цьому підрозділу зараз вкрай потрібні ці комплекси «Аутел». Тож я прошу українців долучатися до збору, який відкрив цей батальйон, реквізити в сюжеті, які я пропоную подивитися далі. Ціль уражено, як працює повітряний снайпер батальйону К2. Працював трактористом звичайним. Полювання на окупантів. Який рахунок знищених ворогів? Вдумайтеся, 102 окупанта. Це, якщо брати так по міркам, то це така рота. Найвища нагорода, яка знайшла свого героя. Служу народу України. Дякую. Будемо шукати русню. І що знайдемо, то завтра хтось отримає новеньку владу. Ранок для ворогів починається з бавовни. Коли він виходить на своє полювання, популяція окупантів стрімко зменшується. Сергій Гвоздь, напозивний «Стайгер», пілот ударних БПЛА батальйону К2 54-ї бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Він той, кого рашисти бояться як вогню, бо він і є вогонь, який нищить загарбників з неба. Джекпот. Це як? Ну, в один день вони заскочили, а я потім нарахував по тілам, це 20 чимось тіл було. У мирному житті Сергій працював на тракторі марки «Стайгера», звідти і позивний. У 2016-му добровольцем пішов на фронт. Велику війну зустрів на Донбасі, був у піхоті, тож ворогів він бачив не тільки з дрону. І так вийшло, що русички заскочили в окоп. Один раз заскочили, їх відбили, другий раз заскочили, їх відбили. Третій раз заскочили, вже поїхали ми,
з побратимами туди. Теж ми там пострілялись трохи. Зими я отримав поранення, і вони відійшли. Що за Триста. Працювати з пташками Сергій почав одразу після повномасштабного вторгнення. Що то за сила, зрозумів, коли за допомогою дрона вдалося виявити і зупинити цілу механізовану колону. Спостерігаю, виїжджає танчик з посадки, їде в нашому напрямку. За танчиком ще танчик. Потім виїжджає 8 БТРів. Ми зрозуміли, що це не туман вже. Хасавська братня. Кинули танка і побігли. Хороший танк, новенький, Т-90. З того часу Сергій вдосконалював свої навички, поєднував аеророзвідку з ударними дронами. Робота ладналася. Спочатку ми кидали просто воги, 17 по одному вогу. Це для нас було. Ми вога занесли, кинули. А зараз вже, бачите, дійшло до того, що ми несемо там 700 грам, а це вже це немало. Минулого місяця росіяни спробували прорвати лінію оборони, яку утримує підрозділ Сергія. Що з того вийшло? Купа ворожих трупів. Ми там почали втрачати позиції. Хлопець там за якихось, мабуть, там 5 діб, тільки 200-ми щось зробив, 37, і 300-ми там близько 40. Тут дивіться, ви кажете, як так. І в нього вийшла цифра 102. Тільки 102 знищених ворога за місяць часу. Тоді Сергій побив рекорд. За такий короткий термін зробити понад сотню хороших росіян йому ще не вдавалося. Рота окупантів вже більше не буде йти і штурмувати українські позиції. І це ми не рахуємо поранених іще. Поранених більше. Ось так плани росіян пішли прахом. І в тому є велика заслуга дронів. Ну, якби вони захватили нашу висоту, то деяким підрозділам просто прийшлося знятися і відійти. З рук президента Сергій отримав найвищу нагороду – зірку Героя України. Служу народу України. Дякую. Я спочатку не повірив, потім взяв, дивлюсь, та ні, вроді я. Да, мені говорить, типу, мені дали героя, типу, спасибо, але я не достоїн, чому саме я? Я говорю, от будеш комбатом або камбрігом, будеш ти вирішувати, хто достоїн. На сьогоднішній день це було моє рішення. І я до сих, якби в мене ще була б така можливість, я б ще раз би, ну, подав би його. Ну, я себе особо не рахую там якимось воїном. Я, звичайно, військовослужбовець, як і всі. Нині Сергій працює на дронах «Аутел». Вони більші за «Мавіки», несуть більший боєприпас, мають тепловізор і камеру нічного бачення. А відповідно і коштують недешево. І потреба у цих дронах завжди існує. Тому, люди, завжди підтримуйте ось таких хлопців. Ці хлопці, вони роблять дуже важливу справу. Вони наближають нас до перемоги. І мотивації їм не позичати, каже Сергій. За кожну гривню буде звіт у вигляді ось таких відео. Вони тупо стирають наші міста з лиця землі. За це якби просто умерти мало навіть. З Донбасу Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Віталій Кірепко. Подробиці «Марафон. Єдині новини».